15 вересня відбулось чергове засідання виконавчого комітету Вінницької міської ради. Під час нього розглянули ряд питань за переліком. Також, відповідно до рішення виконкому, за високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення Дня рятівника, грамотами Вінницької міської ради і грошовими преміями нагородили фахівців спеціалізованої бригади інтенсивної терапії та реанімації станції швидкої медичної допомоги, відділу оперативного реагування цілодобового Варта та Вінницької міської рятувально-водолазної служби. Цього ж дня в театрі імені Садовського відбулись урочистості з нагоди Дня рятівника. Винуватці свята привітали керманичі області та міста.